Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про те, як діяти у випадку повного шатдауну інтернету в країні. В нашій студії політолог, голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Станіслав Жолодів, голова правління Комітету виборців України, має 3 вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Вітаю вас, Станіславе, в нашій студії. Доброго дня. Зараз такі часи, коли кожен не може спокійно сприймати, звісно, новини. Все ми віримо в ЗСУ, взагалі зберігаємо, намагаємося зберігати спокій і вирішувати от якісь такі плани дій собі, враховуючи обставини вже, так би мовити, надзвичайного стану на території України і великої загрози вторгнення військ Російської Федерації. Станіславе, знаю, що минулого тижня у Дніпрі проводився такий тренінг, він мав бути більш масштабним, але в зв'язку з обставинами менш масштабний був, але дуже важлива і така потрібна тема, що робити, коли інтернет відмикають на рівні країни і рішення такі собі для користувачів. Я знаю, що ви збирали і журналістів, і активістів, і взагалі всіх бажаючих приєднатись. Я теж реєструвалась на цей тренінг, але, на жаль, через свої сімейні обставини не встигла туди потрапити. Сьогодні наша тема теж у випадку повного шотдауну інтернету, як діяти, ви як модератор і співорганізатор цього заходу можете головні акценти розповісти. Так, звісно. Дуже вам дякую, що ви також приділили увагу цій такій дуже важливій темі в такі часи, як от у нас зараз спостерігається і зовнішня, і внутрішньополітична ситуація. Насправді, на минулому тижні планувалося проведення таких заходів і в Дніпрі, і в Харкові, причому там дводенні на різну тематику з фізичною присутністю канадійських експертів в даній сфері. Але, на жаль, питання безпеки було більш важливим, і ми були змушені проводити в комбінованому форматі у Дніпрі, скоротити до одного заходу. В Харкові взагалі дводенні зустрічі були відмінені. Я так розумію, що в Києві постфактум також вони були відмінені. Тобто сталася така прикра ситуація, що замість 3 великих міст був захід тільки в одному, в скороченому форматі. Але хочу звернути увагу, що це був перший подібний захід взагалі в Україні. Тобто за участю іноземних експертів, для громадських активістів, для представників медіа, для представників різних верств населення, навіть для пересічних громадян і представників органів місцевого самоврядування. Це вперше, коли проведено було подібний захід. Його було організовано за підтримки Всеукраїнської громадської організації «Інтерньюз Україна». На регіональному рівні ми, як Комітет виборців України, допомагали з організаційними питаннями в цьому заході. І в ньому взяли участь представники як українських компаній, IT-спільноти, 3 експерти з різних компаній в Україні. Але головним доповідачем був представник канадської компанії Equality. Я так розумію, що він приєднався до цього заходу у форматі онлайн. Онлайн, так всі інші збиралися? Вже... Ні, всі приєдналися онлайн. Ми не хотіли нікого ставити в такі небезпечні обставини, і тому організували їх підключення в онлайн-форматі. Це, звісно, можливо, вплинуло на інтерактивність, але, враховуючи те, що це був перший подібний захід,
ми все одно змогли донести до нашої цільової аудиторії багато корисної інформації. Хоча, як на мене, от зараз ці питання вони на часі, і на часі вже давно, восьмий рік живемо в стані війни російсько-української, і от така назва тренінгу «Бути напоготові», то мали б підготуватися вже і бути напоготові. Ну, тут йдеться саме напоготові у випадку відключення тотального інтернету. Тобто тут не йдеться про кібергігієну, кібербезпеку. Багато років вже всі, от 8 років, як ви згадали, у нас багато працює програм, організацій, які запроваджують різноманітні просвітницькі кампанії, заходи з цього напряму. Але йшлося саме про відключення інтернету. І тут ми повинні згадати, що це взагалі такий майже глобальний тренд. За останній рік було зафіксовано по всьому світу десь 150 фактів шатдауну або в межах всієї країни, або окремих територій в різних країнах світу. І найбільш такими гучними випадками були відключення інтернету в Казахстані, під час відомих подій в Білорусі, так, в інших країнах. Тобто це достатньо поширена така проблема. В Україні поки що ми з нею не зіткнулися фактично, але наші сусіди і міжнародна спільнота вже мали справи саме от з загрозою відключення, ну, мабуть, головного інформаційного джерела сьогодення, як інтернет. От стосовно досвіду Білорусі, чим ми відрізняємося від неї, хотілося б від вас почути. Я, наприклад, теж на львівському медіафорумі чула доповідь від Франака Вячорки, який розповідав про цю ситуацію і дійсно показував, що вони робили, як вони виходили з того, що був шатдаун все-таки інтернету. Якщо ви вивчали цю історію, так, то розкажіть, будь ласка. Ну, тут не тільки Білорусі це стосується. Справа в тому, що на відміну від усіх інших країн, де це відбувалося, Україна, як це можливо для когось не парадоксально пролунає, має більш стійкий інтернет, більш стійке покриття. І тут є кілька факторів, які це обумовили. По-перше, це велика кількість споживачів інтернет-послуг, які своєю діяльністю, активністю в мережі, вони підтримують саму мережу. Це той факт, який відразу нас відрізняє від інших країн з меншим населенням, з меншою кількістю користувачів інтернету. Другий фактор – це наявність величезної кількості інтернет-провайдерів. А на відміну від тієї самої Білорусі, від того самого Казахстану та інших країн, де кількість провайдерів, вона обмежена, ну, достатньо обмежена, будемо так говорити, причому багато з них афілійовані з владними структурами, тобто контролюються державою на загальнонаціональному або регіональному рівні, у нас цієї ситуації немає. У нас є велика кількість незалежних, абсолютно комерційних провайдерів. Багато з них, в тому числі, є представниками іноземних корпорацій, що, знову ж таки, додає стабільності нашому інтернет-сегменту. Стабільності в тому, що немає такої вимикача єдиного. Одного рубільника, як то кажуть, який дозволить відразу відключити. Така ж сама ситуація і з мобільним інтернетом. Ми маємо альтернативних мобільних операторів, в тому числі з міжнародним статусом, як Vodafone, наприклад, Україна, які дозволяють робити диверсифікацію інформаційних потоків як мобільного зв'язку, так і мобільного інтернету. Це ще один фактор більш високої стабільності нашої мережі. Можемо пояснити саме термін диверсифікації? Тобто у нас є різні мережі різних операторів, провайдерів послуг надання інтернету, IP-телефонії, мобільної телефонії, мобільного інтернету, стаціонарного інтернету. І це, от коли багато структур, які надають такі послуги, це, знову ж таки, запорука стабільності. І наостанок Україна знаходиться на шляху інформаційних потоків з Європи в Азію і в зворотньому напрямі. Тобто через Україну проходить багато міжнародних комунікаційних каналів. Якщо ви подивитесь на карту прокладання спеціальних кабелів зв'язку,
то ви побачите, що через нашу країну проходять потужні інформаційні канали, фізичні канали, які зв'язують Схід і Захід. Тобто і потім там зі Львова йде далі на Польщу і на Європейський Союз. Тобто це ще один з елементів нашої інформаційної безпеки. Бо якщо навіть наші внутрішні комунікаційні канали зазнають певних ушкоджень, фізичного знищення, залишаються міжнародні, які є принциповими для наших міжнародних партнерів як на Сході, так і на Заході. Тобто ми знаходимося, так скажемо, на шляху євразійського такого спільного інформаційного простору. Оце чотири основних фактори глобальних, які обумовлюють більш високу стійкість нашої мережі у порівнянні з усіма тими країнами, де відбувалися загальнонаціональні, регіональні або локальні шатдауни. І про це треба пам'ятати. Стосовно Білорусі, наскільки я знаю, що там дуже мало провайдерів, і вони все таки. Ну і це проблема не тільки Білорусі, а всіх країн, де спостерігались подібні речі. А у нас такої ситуації немає, тому ми з більшим оптимізмом можемо дивитися у майбутні наслідки подібних дій. Ну, взагалі, все одно якісь треба рухи робити, от все ж таки, про що говорили, як підготуватись до таких от, власне, небажаних сценаріїв, навіть якщо вони стануться. Ну, краще б не сталося. Перш за все, необхідно отримати інформацію щодо програмних пакетів, які дозволяють використовувати трафік інтернету більш економно, з меншим навантаженням. Звісно, ви не зможете через ці канали передавати там великі об'єми відео, високоякісні звукові повідомлення, але текстові повідомлення, завантаження елементарних файлів цілком можливо. Навіть якщо загальна швидкість інтернет-потоку, вона впаде майже до нуля, то передавання елементарних повідомлень, воно залишається можливим в таких умовах. Тобто, як ще раз наголошую, абсолютно, тотально знищити інтернет-мережу в Україні майже неможливо. Це ми повинні усвідомити. Тобто, якщо, звісно, ми не зможемо там передавати відео, там використовувати сервери головних соціальних медіа, бо там вони будуть перевантажені і до них не буде доступу. Але використовувати елементарні засоби, додатки, в тому числі мобільні, ми можемо, і вони так само дозволять нашим співгромадянам обмінюватися інформацією. Тобто це є спеціальні браузери, наприклад, Синобраузер, який дозволяє працювати в дуже такому стислому, в обмеженому інтернет-трафіку, і все одно через нього можна передавати, робити пошукові запити і так далі, і тому подібне. Є спеціальні месенджери, наприклад, Delta Chat, який дозволяє, от, наприклад, якщо є на його базі мережа, яка створюється зі користувачів в Україні, і є хоча б один користувач за її межами, то цей користувач стає своєрідним сервером, через якого, шлюзом, через якого користувачі в Україні можуть отримувати інформацію. Тобто от у нас був приклад нашого канадійського експерта. Ми створили під час тренінгу з ним спільну мережу. І навіть при мінімальних потужностях пропускної здатності нашого інтернету ми могли через нього звертатися, виходити в мережу вже не заблоковано. Так, є інші програмні рішення, тобто все це дозволяє, в принципі, використовувати навіть ті ресурси, які примусово обмежуються від той самій Білорусі, в тій самій Північній Кореї, в Казахстані. Проблема була в тому, що був заблокований доступ до серверів головних соціальних медіа, в тому числі. А звичайні інтернет-канали, вони залишались. Тобто не можна було вийти в Фейсбук, Твіттер. Тобто були якісь обмеження. Так, були обмеження. От, наприклад, як у нас є обмеження для використання
російських заборонених інтернет-ресурсів, таких як ВКонтакті, Однокласники, Яндекс і так далі, і тому подібне. Але подібні от рішення, вони дозволяють, навіть якщо відбувається штучне обмеження доступу до, наприклад, Фейсбуку або Твіттеру, все одно отримати доступ через представників, які от знаходяться з нами в одній мережі локальній за кордоном, на яких не розповсюджується обмеження щодо доступу до окремих інформаційних ресурсів. І ми змогли на практиці це, знову ж таки, зробити без жодних використань VPN-сервісів. У нас, на жаль, незважаючи на те, що обумовлена і відповідальність за використання заборонених в Україні інформаційних ресурсів країни-агресора, у нас, на жаль, багато наших співгромадян продовжує користуватися через VPN цими ресурсами. Так от, ті рішення, які, з якими ми ознайомилися завдяки нашим колегам, в тому числі канадійським, вони дозволяють, не використовуючи VPN, отримувати доступ до примусово обмежених ресурсів в країнах. Але для того, щоб мати можливість ось такого доступу, так, в разі небезпеки, в разі шатдауну інтернету, то потрібно до цього підготуватись заздалегідь і закачати, наприклад, ось ці важливі месенджери, браузери на телефон, наприклад, так. Або, я так розумію, це для Андроїду, так? Ну, і вони є і для Андроїду, і для iOS, тобто це мобільні додатки, які можна використовувати не на стаціонарних там комп'ютерах і лептопах, а на своїх мобільних пристроях без проблем. І ми в аудиторії робили варіанти з обома операційними системами. Вони всі працюють. І якщо є мобільний зв'язок, то в принципі ці додатки можна використовувати. Ми побачили нещодавно заяви наших головних провайдерів мобільного інтернету, які запевняють українців, що знову ж таки завдяки потужній кількості користувачів ці мережі залишаються стійкими до різноманітних вражень, в тому числі кібератак. Тому ми сподіваємося, що технічних засобів, можливостей у них вистачить для того, щоб отримувати мобільний зв'язок. А повного шатдауну електричних мереж, також навіть у найгіршому випадку розвитку подій, ми не можемо передбачати, бо у нас дуже розвинута електрична мережа, яка буде дозволяти підпитувати, в тому числі, ретранслятори мереж мобільного зв'язку. І це буде таким дуже доброю можливістю для наших співгромадян все одно отримувати інформацію. Тобто це всі ті поради там стосовно, наприклад, використання короткохвильових радіоприймачів, вони залишаються. Бо все одно це буде одним з найбільш стабільних і надійних джерел інформації. Але це не буде зворотній зв'язок. Це просто отримання інформації, наприклад, від там територіальної оборони, від державних якихось інституцій і так далі, і тому подібне. А ось мобільний зв'язок, в принципі, він буде довго працювати навіть у випадку найгіршого розвитку подій. Зрозуміло. Станіслава, ви розповіли також про месенджер, нагадайте, будь ласка, Дельта-чат. Ми всі ці назви пропишемо. Дельта-чат, месенджер. Стосовно нього, для того, щоб взагалі ним користуватись, потрібно туди додатися, так? Так, просто завантажити профіль, цей додаток і знайти користувача, який знаходиться за кордоном України, хоча б одного. І тобто потім навіть домовитись зі своїми знайомими, які знаходяться за кордоном. Так, і потім ви додаєте своїх друзів, знайомих, членів родини, створюєте з цією однією навіть людиною поза межами України групу, таку саму, як в звичайних месенджерах. І потім ця людина за межами України стає джерелом зв'язку з зовнішнім світом.
навіть якщо тут будуть обмеження в Україні. Тобто такі собі рішення, ну, які, власне, корисно саме зараз. Так, тобто його акаунт буде певним шлюзом для передачі інформації, отримання інформації з-за кордонів нашої держави. Як ви зазначили вже, що користуватись цими, власне, технологіями не складно. Ну, абсолютно. Вони мають, ну, там найбільша складність – це, можливо, з Сіано-браузером. Він в обмеженому доступі іноді знаходиться. Ну, хоча ми його знайшли просто на маркетах. Google Play Market, начебто. Так, абсолютно. Ми його знайшли. Да, нам канадійці радив інший шлях, а ми в Україні ми маємо доступ до нього відкритий. В принципі, ми можемо його також використовувати. Можливо, від вас є якісь такі поради, знаєте, на які на часі саме зараз, от стосовно інтернету, можливо, інші, крім інтернету, можливо, поради там і стосовно мобільного зв'язку. От, до речі, як з цим? Ну, як я вже говорив, мобільний зв'язок буде працювати достатньо довго, навіть у випадку, коли частина мережі, я маю на увазі антен ретрансляторів, вже не зможе працювати, там фізичне знищення або відключення від електромережі. Це перший момент. Другий момент, ну, стосовно комунікацій. У нас все одно залишається головним джерелом інформації – це мобільний зв'язок. І двосторонні інформації, ще раз кажу. І тут, можливо, треба подбати про те, щоб мати кілька номерів від різних провайдерів мобільного зв'язку, щоб дозволити використовувати ту чи іншу, чи третю мережу мобільного зв'язку. Не одну, принаймні. Так. Все ж таки буде, що в шатдауні, то інші, можливо, будуть ще працювати. Так. Ну і тут, ви знаєте, не так багато може бути порад. Головне – це не розповсюджувати панічні настрої і в тому числі не розповсюджувати інформацію про рух наших військ. У нас багато користувачів, які полюбляють там виставляти, що пройшла військова частина там-то, пройшла військова частина там-то і так далі. Не вимкнувши геолокацію, давайте звісно, саме про це зазначимо. Звісно, також, звісно. Тобто це речі такі стратегічного характеру. Я закликаю наших співгромадян в тому числі до здравого глузду і до кібергігієни. Ми повинні розуміти, яку інформацію, або не розуміти, хоча б намагатися зрозуміти, хто нам надає, чия ця інформація, чи вона розповсюджується з метою розхитати наше суспільство, посіяти панічні якісь настрої, чи це є звичайні маніпуляції, дезінформація, розповсюдження якоїсь неправдивої інформації, поширення інформації, яка розпалює ворожнечу. Це дуже, в тому числі, важливі речі. І, будь ласка, наші співгромадяни, будьте пильними і намагайтеся уникати подібних речей. Критично ставтесь до тих інформаційних джерел, до тієї інформації, яку ви бачите. Будь-яку інформацію треба перевіряти з різних джерел. Причому бажано для себе, от поки немає ніяких обмежень, дізнайтеся, будь ласка, те чи інше, ваші улюблені інформаційні джерела, хто є кінцевими бенефіціарами, кому належить це джерело, хто його контролює. Подивіться на інші матеріали інших там журналістів так, з цього джерела. Так, можна журналістів-розслідувачів подивитись. Так, подивіться, що говорили ці журналісти, що говорять ці експерти, які там розміщують матеріали. Це стосується і YouTube-спільноти, і Instagram, і Facebook, і навіть TikTok, яким би він не був політично незаангажованим, але тим не менше, як інформаційні канали, ми повинні розуміти, що проти нас іде гібридна війна. А гібридна війна – це не тільки відверті, відкриті військові дії, а й потужна інформаційна складова, яка діє вже не 8 років, а набагато раніше. Інформаційна війна з Україною була розпочата ще
в часи розподілу Чорноморського флота всередині 90-х років. Потім вона зазнала максимальної такої потужності під час першого Майдану, потім під час Революції Гідності. Це вже пік інформаційної війни проти України. І за цей час наш ворог, він вже має колосальний досвід, він має колосально розвинуту мережу інформаційну, яка дозволяє намагатися впливати на наших співгромадян, яка створює умови для розповсюдження недостовірної інформації, панічної інформації. Тобто треба, з одного боку, інформацію отримувати, володіти, знати, але і включати мозок, як то кажуть. І критично ставитись до цієї інформації. Так. З вами згодна на 100%, тому що це взагалі дуже важлива тема і окрема тема розмови, тому що про це, власне, треба говорити. І зараз багато людей, на жаль, як я теж проводила опитування, і було зрозуміло, що хтось вірить телебаченню, хтось вірить місцевій газеті і вважає, що вона створюється, власне, на державні кошти. Хоча насправді ніхто не дивиться, хто ж там бенефіціар, так, і хто взагалі цю газету друкує, наскільки там достовірна інформація. І взагалі навіщо цю інформацію доставляють безкоштовно в цій, власне, газеті. Так що це взагалі така тема важлива і корисна. І я думаю, зараз варто закликати, щоб дивитися, зараз теж дуже багато поширюється не лише про те, щоб не повідомляти про пересування військ Збройних сил України, а також спостерігати інформацію, наприклад, на Facebook-сторінках або на взагалі на сайтах Міністерства оборони України і, власне, ось лише на офіційних сторінках, тому що дуже багато фейкової і недостовірної інформації. Причому яка розповсюджується під виглядом начебто офіційної інформації, то завжди намагайтеся перевіряти перше джерело. Якщо ви бачите, що така-то така-то інституція державна або там місцеве самоврядування щось оприлюднює на будь-якому інформаційному ресурсі, ви бачите таку інформацію, то намагайтеся знайти перше джерело і подивитися. Бо у нас, на жаль, дуже розповсюджена практика. Це навіть якщо це навмисно не навмисно робиться для дезінформації, а просто така, ну, нехтування певними моментами надання інформації, перевірки з боку журналістської навіть спільноти, тобто виривається із контексту та чи інша інформація, яка не відображає повної картини того чи іншого звернення або інформації від офіційних джерел. Так, важливо бути пильними. І дякую вам, Станіславе, що ви сьогодні прийшли і розповіли взагалі ось такі головні акценти про те, як діяти у випадку повного шатдауну інтернету. Будемо сподіватися, що ця інформація нам не знадобиться, але краще бути напоготові, як то кажуть. Дякую вам. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.